придбати квартиру без першого внеску із невеликою щомісячною виплатою. Уряд планує запровадити нову державну програму «Житло у лізинг». Хто зможе скористатися цією пропозицією та на яких умовах, розкажуть наші журналісти. Будинок номер 8. Ось ми прийшли. У цьому домі живе киянка Тетяна Мар'яненко разом з чоловіком і донькою Соною. Добрий день. Добрий день. Заходьте, будь ласка. Квартиру винаймають вже 6 років, відколи з'їхали від батьків. Ремонту не робили. Якби і хочеться зробити гніздечко, але не можеться, тому що оце буде реально гроші на вітер. В будь-який момент ця квартира може зникнути, її можуть продати, здати комусь іншому. Зібрати кошти на власну квартиру не вдається, бо віддають півзарплатні за орендовану. Та наприкінці цього року уряд планує запустити продаж житла в лізинг. Почнуть із Києва. Якщо експеримент виявиться вдалим, поширять на всю країну. Державна іпотечна установа власним коштом викупатиме квартири в новобудовах і здаватиме в лізинг, тобто оренду з правом викупу. Якщо це однокімнатна квартира площею близько 50 квадратних метрів, за умови лізингу на 20 років, платіж середній виходив 5200 гривень. До кінця цього року для придбання в лізинг виставлять більше як 30 тисяч квартир. Першого внеску не потрібно. Туди ще будуть додані роботи внутрішні, які дозволять лізингоотримувачу з першого дня заїхати в цю квартиру і повноцінно жити. Є обмеження – вік до 50 років. У чергу на таке житло можна буде стати в міській або районній раді. Бійці АТО та держслужбовці у пріоритеті. Олена Кузьменко, Сергій Моргун, Ігор Крижанівський. Деталі.